Художник тільки приїхав і одразу взявся працювати. Дістає недописане минулого літа полотно, олійні фарби та мастихін. Цим інструментом він працює найчастіше. Українські квіти пише великими мазками. Хоча до таких сюжетів художник звертається зрідка. Гульшані – портретист. Портрети пише і фарбами, і олівцями, і вугіллям. Типажі, каже, знаходить повсюдно. Цей портрет молодого кам'янчанина в рожево-чорних тонах художник написав за 1,5 години. Я пишу швидко. Я пишу швидко. Художнику головне – знайти родзинку, відчути людину. Якщо не відчуваєш, нічого не вийде. Будеш крутитися, вертітися, і нічого не буде. Хусейн Гульшані, чи як його звуть в Україні Сергій Мамедович Гульшані, 18 років тому іммігрував з родиною до Німеччини. Життя в цій країні, каже Хусейн, комфортне, але кожного літа він долає довгу дорогу до Хмельницького, де жив і працював 4 десятиліття. Тому що я влюблюю, без України я жити не можу. Тому що я закоханий в Хмельницький. Я без України жити не можу. Друзі тут, колеги, тут я працюю. Це дуже близько серцю. Хусейн Гульшані народився в Ірані. Колори цієї східної країни проглядається на багатьох полотнах художника. Та він каже, українські народні мотиви любить не менше. Це прекрасний народ, я не знаю. Це прекрасний народ. Я дуже люблю все українське. Я коли буваю на Карпаті чи у Львові, це чудово, це краса. Це імпресіонізм. Цього літа художник планує перебувати у Хмельницькому менше, ніж зазвичай. У 82 роки важко долати дорогу з Німеччини і працювати так, як звик. Та за неповний місяць художник планує написати кілька полотен. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.